Щодня зустрічаються, розкладають сітку та починають плести. У селищі Тересва волонтери активно плетуть маскувальні сітки для військових. Навколо цієї доброї справи об'єднують усіх небайдужих українців. Сітка ми розпочали плести десь 26 лютого, коли тільки розпочалось повномасштабне вторгнення. І ми хотіли бути чимось корисні, але тоді ще не знали, що саме ми можемо зробити. І подумали, що можна плести сітки. Тоді не було такої тканини потрібної, всі зносили громадою, зносили до нас свої речі, які могли бути придатні для плетіння сіток. Спочатку не було навіть де купити ці основи, ми їх сплітали з спеціальних мотузок, що спочатку плели основи, потім на неї вже наплітали ці стрічки. Звичайно, що вона не була така легка, не була така зручна в користуванні, але виходили з того, що було. Займається такою діяльністю вже близько 2 років, ще з початку повномасштабного вторгнення. Тоді жінки робили сітку з підручних матеріалів, навіть власноруч виготовляли основу. Кошти на створення захисту збирали на ярмарках, благодійних заходах та навіть здавали російську літературу на макулатуру. А вже за виручені кошти закуповували все необхідне. Тобто ткани легка, вона не світиться від дощу, вона не впитує дощ, не стає важка і має цей мультикам покриття, яке дуже добре маскує під будь-яку цю. Сьогодні волонтери створюють вже професійні сітки. Вони виготовлені із спеціального матеріалу, що не затримує вологу та має відповідне забарвлення. Тому в несприятливі погодні умови сітка не намокне та не стане важкою. Починали з зеленої, темної такої, яка під листя, під траву, під цей випалений ґрунт вона маскує добре. Потім плавно перейшли на коричневу і зараз, коли пішов перший сніг, то у нас був просто завал із запитами, було дуже багато запитів. Ми встигли за грудень виплести 49 сіток і закрили всі запити. Це навіть для нас був рекорд, бо так багато за один місяць ми ще ніколи не робили. Тісно співпрацюють з місцевими волонтерськими організаціями, родинами захисників та бійцями, що зараз боронять державу від окупантів. За час своєї діяльності волонтерам вдалося сплести вже більше 200 сіток. Співпрацюємо з нашими військовослужбовцями, які з нашої громади поїхали. У нас із селища понад 150 чоловіків служить, і вони звертаються або до будь-кого з нас, або до своїх родичів, щоб знайшли сітку. І ми відправляємо по всій Україні. Відправили вже понад 200 сіток, це зараз 4 тисячі квадратних метрів, ми нарахували вже. Що ми коли робили підсумки року, то ми самі були здивовані, як багато ми вже зробили. Закарпатці допомагають фізично та фінансово. Залучають і дошкільні заклади освіти, а також школи та професійні училища. Матеріали наразі вже замовляємо, коштами допомагає вся громада, хто має, у нас є номер рахунку, картка, так, бо ми є громадська організація, то всі бажаючі можуть допомагати фінансово або своїм трудом, працею. Також нам допомагали Тересянський ліцей імені Віталія Бенчака, була проведена ярмарка і гроші передали на плетіння сіток. Волонтери вкотре наголошують, що наші військовослужбовці надзвичайно потребують маскувальних сіток. Адже війна в Україні триває, та захисникам сьогодні, як ніколи, потрібен наш захист.